Доброго вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. У Тернополі відбулося засідання Ради регіонів з питань взаємодії місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. На Тернопільщині на одне робоче місце 10 претендентів. До школи писанкарства запрошують члени громадської організації «Молода просвіта». Спочатку до вістей з України. Президент України Віктор Янукович з робочим візитом відвідав Вінницьку область, взяв участь у відкритті одного з відділень обласного клінічного онкодиспансеру, відвідав дитячий садок, завод із виробництва пелетів, а також ознайомився з роботою Центру надання адміністративних послуг. Детальніше у сюжеті. Державі потрібно більш заощадливо ставитися до енергоресурсів. Під час візиту у Вінницьку область президент задумав розробити комплексну програму ефективного споживання енергії в комунальній сфері та виробництві. До участі у програмі будуть залучені Міністерство аграрної політики, Мінрегіонбуд та Міненерго. Я Вілкуму дам доручення. Готуйте програму спільно з ним. Ми її розглянемо, затвердимо, щоб ми могли спланувати державні кошти, бюджет на розвиток цієї програми. Президент взяв участь у відкритті відновленого відділення пухлин голови та шиї Вінницького обласного онкодиспансеру. За словами глави держави, зарплата медиків буде зростати, а регіон – один із тих, який демонструє позитивні результати у впровадженні медичної реформи. Протягом 2 років значно розширена мережу медичних закладів. Кількість амбулаторій сімейної медицини в області зросла більш як у 1,5 рази. Відремонтовано близько 60% закладів так званої первинки. В 1,5 рази збільшилось число пролікованих хворих в умовах денного стаціонару. Більше ніж удвічі збільшено кількість проведених лабораторних обстежень, кардіографічних та ультразвукових досліджень. Це непогана динаміка. Також, перебуваючи на Вінниччині, президент доручив уряду підготувати зміни до кошторису країни на цей рік. За його словами, виправлення стосуватимуться соціальних питань та розвитку регіонів. У нас кожен рік ми робили, і цей рік не є виключенням. Ми сьогодні маємо такі плани, і є вже такі доручення уряду для того, щоб підготувати зміни до бюджету по ітогам 1-го кварталу, а потім 1-го півріччя. Віктор Янукович також ініціює впровадження в усіх регіонах центрів адміністративних послуг, подібних до вінницьких. У місті над Бугом створено такий один центральний та 3 регіональних центри. Уряд має намір збільшити до 15% виробництво електроенергії на ГЕС. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров, відвідавши Київську гідроелектростанцію. За словами очільника уряду, відповідно до енергетичної стратегії України, маневрену потужність гідроелектростанції на Дніпрі до 2030 року буде збільшено на 10%, а термін їх експлуатації продовжено на 40 років. Зараз уже виконано понад 50% комплексної реконструкції ГЕС. Україна впоралася з повенями. Під час інспектування роботи Київської ГЕС очільник уряду запевнив, через аномальні снігопади Кабмін завчасно підготувався до проходження весняного паводка по всій території держави. Наразі ж водопілля контрольоване. Буде ще один пік, зв'язаний з проходженням паводка з северних територій. Він чекається десь в 20-х числах апреля, 24-25. Однак всі ёмкости приема этого большого количества воды готовы. За словами головного урядовця, розмови про критичний стан столичної дамби є недостовірними. Водночас запевняє, наразі потрібно модернізувати усі гідроелектростанції країни. Вони відпрацювали не один десяток років. У нас є свої підприємства, свої заводи мощніші, які виробляють все абсолютно, що необхідно для модернізації станції. У майбутньому ж прем'єр хоче збалансувати виробництво усієї електрики в державі. Зокрема, довести частку створення енергії на ГЕС до 15%. Для цього Україна співпрацюватиме зі Світовим банком.
далі до новин краю. Сьогодні голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян провів засідання регіональної ради з питань взаємодії місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Учасники зібрання, а серед них були голови райдержадміністрації, районних рад, міські голови міст та селищ міського типу області, обговорили концепцію реформування місцевого самоврядування і територіальної організації влади в Україні. Відкриваючи засідання, голова облдержадміністрації Валентин Хоптян відзначив ті головні проблеми місцевої влади, які повинна вирішити адміністративно-територіальна реформа. Планували взятися багато років тому, але руки, як то кажуть, часто не доходили. І тільки Віктор Федорович Янукович став першим із президентів, хто системно підійшов до складної і дуже важливої проблеми. На останньому засіданні Ради регіонів глава держави запропонував обговорити концепцію реформи місцевого самоврядування. Але перед тим, як давати конкретні пропозиції, необхідно обговорити всі напрацювання з місцевими радами, почути їхні ідеї, саме для чого ми сьогодні і тут з вами зустрілись на таку першу раду. Заступник голови і керівник апарату облдержадміністрації Юрій Жиріховський у своєму виступі наголосив на питаннях вдосконалення державної політики щодо місцевого самоврядування і соціально-економічного розвитку територій. Реформа мусить визначити напрями, механізми, терміни формування ефективного місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Такою, що спроможна максимально забезпечити надання якісних та доступних публічних адміністративних послуг, укріплення інститутів демократії, захист інтересів громадян у всіх сферах життя. Нині в Україні 50% територіальних громад мають чисельність менше 1000 осіб. 60% є дотаційними, констатував заступник начальника Департаменту регіонального розвитку Міністерства регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства Сергій Шаршов. Реформа місцевого самоврядування є необхідною та довгоочікуваною для України. Сьогодні настав час практичних дій для створення належних умов такої реформи, зазначив у своєму виступі на засіданні Ради регіонів 21 березня президент України Віктор Федорович Янукович. Це щодо стосується політичної волі. На переконання президента, реформування місцевого самоврядування має відбуватися на засадах децентралізації владних повноважень, консолідації ресурсного забезпечення та стратегічного планування розвитку територіальних громад. Для проведення адміністративно-територіальної реформи слід застосувати цивілізовані європейські підходи, переконаний перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський. Реформування системи місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні на даний час є потрібною і неминучою. Але до цього процесу слід підходити з обережністю, щоб не нашкодити людям. Наша область, мабуть, унікальна ще й тим фактом, що ми на порозі других дочасних виборів Тернопільської обласної ради. Спочатку одна політична сила отримала великий квотум довіри і приступила до роботи, але через певний період часу була визнана недієздатною. Сьогодні ми маємо повтор ситуації, але вже іншій політичній силі теж надано більшість, але ми знову стоїмо на порозі визнання недієздатним. Тому є над чим задуматись однозначно, є що порівняти. Ті, хто були в Польщі, можуть вже порівняти, хто ще не був, можуть попрацювати в тій чи інших робочих групах і теж порівняти, як в них змінилося на краще. Ряд конкретних пропозицій щодо впровадження реформи на місцях висловив міський голова Тернополя Сергій Надал. На його думку, Кабінету міністрів України, обласній виконавчій владі потрібно врахувати як інтереси територіальних громад, так і досвід зарубіжних країн. Якби сьогодні дали більше реальних прав, повноважень місцевого самоврядування селам, селищам, населеним пунктам, то це якраз саме ті мотори, які могли б прискорити розвиток нашої держави. Те, що реформа назріла, про це всі згідні, нікого переконувати не треба. Інше питання в тому, яка ця реформа повинна бути. Сьогодні міські, селищні, сільські ради, сільські міські голови – це ті, хто є найближчі реально до людей.
тому що вони кожен день стикаються з тими проблемами, які в містах. Вони краще знають, які проблеми існують, як їх вирішувати. В обговоренні концепції адміністративно-територіальної реформи взяли участь керівники районів, представники місцевих територіальних громад. Цього року планується здійснити масштабну роз'яснювальну роботу на місцях, а вже з наступного перейдуть до практичного впровадження адміністративно-територіальної реформи в Україні. Підсумовуючи розмову, голова облдержадміністрації Валентин Хоптян наголосив на актуальних питаннях життєдіяльності області, вирішення яких залежить від ефективної роботи всіх гілок влади. На сьогоднішній день на місцях всюди зустрічаються застарілі проблеми місцевих бюджетів, проблеми дотаційності територіальних громад і регіонів. Це особливо стосується нашої Тернопільської області. Ми займаємо найперше місце в Україні, можливо, сьогодні в Європі, а можливо, вже в світі, по кількості сільських рад на одного жителя. І все це ми розказуємо, що нам все не вистачає, а нам не дають, а далі настає час. Як повноваження будуть надаватися, значить, самі маємо заробляти кошти і самі маємо потім ними розпоряджатися. 27 квітня у Тернополі з ініціативи голови обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна пройде ярмарок сільськогосподарської продукції. Тернополяни та гості міста зможуть придбати сільськогосподарську продукцію та продукцію переробної галузі за цінами виробників. Товари представлять усі райони Тернопільщини. Торговиця проходитиме на майдані ринку мистецтв, майданчику на перехресті вулиць Миру та Дружби по вулицях Лесі Українки та Леся Курбаса біля ринку Галицький, повідомляє сайт облдержадміністрації. На Тернопільщині на одне робоче місце 10 претендентів. На обліку в центрах зайнятості майже 20 тисяч осіб, 40% – люди з вищою освітою. Змінити ситуацію на краще має нове законодавство про зайнятість населення, яке вступило в дію 1 січня цього року. Детальніше про те, чи стануть легшими пошуки роботи – у наступному сюжеті. 2125 гривень – середня заробітна плата на Тернопільщині. Майже 20 тисяч безробітних, що лише офіційно зареєстровані в області, розраховують знайти роботу із такою платнею. На ринку щодня з'являються нові вакансії, лише 5% з них із заробітною платою вище середньої. Здебільшого роботодавці пропонують мінімальну. Найбільше вакансій надійшло від роботодавців для продавців, водіїв, кухарів, слюсарів-ремонтників, газоелектрозварників, охоронців, для фахівців з вищою освітою – це менеджери, бухгалтери, юристи. Допомогу по безробіттю на сьогодні отримують 16 тисяч 96 осіб. Цього року розмір такої допомоги зріс на 19% і становить 1010 гривень. Лише з початку року на виплату цієї допомоги в області витратили 41 мільйон 342 тисячі гривень. Відмовлятися від немалої суми і йти працювати на мінімальну зарплату люди не поспішають. Новий закон про зайнятість спрямований на формування оптимальних умов для розвитку малого і середнього бізнесу, створення нових робочих місць. Таким чином, тепер у центрах зайнятості люди, які хочуть відкрити власний бізнес або вже ведуть підприємницьку діяльність, можуть отримати безкоштовні консультації. Роботодавцям, які протягом року створюють робочі місця, відшкодовуватимуть 50% єдиного внеску. Значні зміни і в організації громадських та інших тимчасових робіт. Якщо раніше ті роботи могли організовуватися для безробітних суто за наш фонд, загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття, то тепер це можливо тільки в тому випадку, якщо 50 на 50 будуть кошти нашого фонду і кошти місцевих бюджетів. Таким чином, тепер кошти на часткову оплату цих робіт мають передбачати у місцевих бюджетах. Руслан Лазорко – сільський голова села Петрики Тернопільського району. Таку співпрацю вважає вигідною і корисною для села, тому в бюджеті передбачили на це кошти. В основному працюють люди у нас на таких роботах, які не вимагають особливого знання якоїсь професії. Ми в основному залучаємо до прибирання дійсно території, прибирання цвинтара, прибирання автобусних зупинок. Крім того, нове законодавство про зайнятість населення забороняє агенціям брати плату з людей, що шукають роботу. За послуги повинен платити роботодавець. Роботодавцям, в свою чергу, заборонено вводити будь-які дискримінаційні вимоги до претендента на роботу. Якщо вони будуть висувати, як ми знаємо, раніше багато особливо в оголошеннях читали ми, що потрібен там молодий працівник віком там до 25 років, до 35 років, чи потрібна робота там жінка, чи молодий чоловік. Тобто, якщо таке буде в оголошеннях трапляти,
боятися, плюс вимоги до, можливо, якихось релігійних переконань, до майнового стану. Звичайно, що можуть бути вимоги до статі чоловіка чи жінки на роботу, але це спеціальні такі виконувати роботи, які передбачені законом. Якщо цих вимог, цих заборон роботодавець не буде притримуватись, то він буде платити штраф в розмірі 10 мінімальних заробітних плат. 100-кілограмову авіабомбу часів Другої світової війни, яку знайшли вчора під час будівельних робіт у Тернополі на вулиці Шептицького, 3, знешкодили. За висновками саперів, вибуховий предмет міг спрацювати у будь-яку мить з розлітанням уламків на відстань до більш ніж 1 кілометра та спричинити руйнування навколишніх будинків. Для попередження виникнення надзвичайної ситуації із найближчих житлових будинків, торговельних центрів та офісних приміщень евакуювали близько 400 осіб і тимчасово перекрили рух по вулиці Шептицького. Фахівці піротехніки вилучили вибухонебезпечний предмет, вивезли за межі міста та знешкодили. За словами краєзнавців, у часи Другої світової війни неподалік місця, де знайшли авіабомбу, був розташований німецький дзот, який бомбардувала радянська авіація. Тож рятувальники обстежать територію, щоб переконатись, чи немає там інших небезпечних предметів, повідомляє управління МНС в області. Перспективи електронного урядування окреслили в обласній бібліотеці для молоді на репрезентації проєкту «Публічні бібліотеки. Мости до електронного урядування», який діє в рамках міжнародної програми «Партнерство. Відкритий уряд». Керівники проєкту «Бібліотеки. Мости до електронного урядування» переконані, він відкриває нові можливості перед громадськістю. Користуватися послугами інтернет-банків, обирати медичні послуги, а головне – мати доступ до публічної інформації влади. Ці та інші можливості відкриває перед користувачами проєкт. Досить багато зараз зроблено вже на центральному рівні, зокрема, це дійсно відкритість, надання адміністративних послуг. Зокрема, на сьогоднішній день активно ведеться створення регіональних центрів надання адміністративних послуг населенню. Це один із тих напрямків, який реалізовується в рамках проєкту «Партнерство. Відкритий уряд». Також достатньо актуальним на сьогоднішній день є питання взаємодії громадськості і органів державної влади. На Тернопільщині проект реалізує обласна бібліотека для молоді та Тернопільська міська громадська організація «Адаптаційний чоловічий центр». У рамках проекту проводять тренінги. Проект розрахований на 5 місяців, є визначені групи, різні категорії населення, це і держслужбовці, бібліотечні працівники, це і студентство, лідери громадських організацій, але власне цей проект започатковує ці тренінги для населення з метою ознайомлення з електронними послугами. Тому ми будемо продовжувати, будемо працювати над тим, щоб більшу кількість тернополян формувати групи, це із працівників освіти, працівників культури, медицини, для того, щоб знайомити. Тематика тренінгу – це є питання електронного урядування, використання електронних послуг, як ними користуватися, для того, щоб успішно спілкуватися із урядовими структурами, брати участь у прийнятті рішень місцевої влади, використовувати послуги, адміністративні послуги в новому форматі. Проект бібліотеки «Мости до електронного урядування» передбачає створення центрів з надання електронних послуг на базі бібліотек області. Це дасть змогу жителям найвіддаленіших куточків краю спілкуватися з урядовими структурами, брати участь у прийнятті рішень місцевої влади, отримувати необхідні адміністративні послуги у новому форматі. Грабіжника, який вчинив крадіжку в одному з тернопільських храмів, спіймали правоохоронці. Зловмисником виявився житель Збаразького району. Про це у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. У Тернополі злодій-варвар не лише обікрав храм, а й ледь не спричинив там пожежі. 26-річний житель Збаразького району поцупив кошти, за які планували оздобити церкву. Вранці після крадіжки увагу священика привернули розкидані ноти церковного хору. Ще більше занепокоєння у священнослужителя викликала розбита скринька для пожертв та порожня пляшка з-під вина. Посеред церкви валяється сигарета, якась там пляшка. Все було перевернуто, була розбита пляшка з вином.
по землі, по стінах. Про крадіжку священик повідомив правоохоронців. На місце злочину одразу ж виїхали слідчо-оперативні групи Тернопільського міського відділу внутрішніх справ та обласного управління міліції. Коли визвав міліцію, дуже такому хорошому скорому темпі відреагували. Приїхало дві експертні групи, був кінолог. Оглянувши місце злочину, міліціонери встановили, що до храму невідомий проник через віконну шибку, трохи меншу, аніж звичайна квартирка. Злодій скористався електроінструментами, які робочі залишили у підсобному приміщенні. Болгаркою спробував розрізати дерев'яну скриньку для пожертв, але це спровокувало замикання електроенергії. Озброївшись запаленою свічкою, став нишпорити у пошуках поживи. Нічний візитер випорожнив дві скриньки, у які прихожани збирали кошти на оздоблення храмових ікон. Відтак розбив банку з пожертвами на лікування хлопчика-сироти. Розбив скриньки, забрав всі заощадження, які там були, які ми збирали на храмові ікони Бориса і Гліба, тому що нам пообіцяли художники до Пасхи зробити ці рамки, що дуже вражає, що ні на що людина не зважає, навіть тій дитині, котрій збирали гроші на операцію, навіть ту банку розбив і забрав ті кошти. Аби встановити особу підозрюваного та затримати його, оперативникам знадобилося декілька годин. Під час виїзду слідчо-оперативної групи було встановлено, що даний громадянин, який обікрав церкву, були виявлені сліди незовзуття, недокурок особи, кров на вікні, яка була вилучена, то подальшому відправлена на експертизу. Були виявлені папілярні узори цієї особи, яка викрала грошові кошти. Як не дивно, але молодий чоловік раніше прислуговував у цій же церкві. Відколи з родиною переїхав до райцентру, у його біографії чимало змінилося. Двічі поставав перед судом за крадіжки, а на даний час перебуває під слідством за вчинення шахрайських дій. Ми цього злочинця судити не будемо, Господь йому суддя, тому що коли в неділю я об'явив людям, що про цей інцидент неприємний нам, що сталося в нашій церкві, то люди навіть декотрі і плакали, і слізно, бо того, що ми по копійочці, по грошині збираємо на цей храм. Цей злочинець кинув окурок, яку з Божу милостю Бог остеріг наш храм, щоб він не запалився, не займився цей коврик і не згорів. Тієї ж ночі чи не половину крадених грошей пропив. Решту, кілька сотень гривень, міліціонери вилучили. Я щиро виношу подяку як настоятель і від наших священного собору за таке скоро почуття, що міліція приїхала на відзив скоро і відзвалися дуже добре. І нам приємно, що вони нам пообіцяли, що цей злочин відкриють. І дійсно вони вже відкрили цей злочин. На даний час вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу для зловмисника. Відкрите кримінальне провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України. До Великодня залишилося менше місяця, тож жителі краю помаленьку починають готуватися до свята. У школу писанкарства запрошують члени громадської організації «Молода просвіта». Заняття проводять для усіх охочих з 8 до 26 квітня. Про це дивимось далі. Марія Шаплай – одна з тих, хто започаткував у «Молодій просвіті» школу писанкарства. Дівчина розповідає, колись сама пробувала навчитися створювати писанки. Нині ж допомагає опановувати це мистецтво іншим. І цього року ми знову зібрали діток, всі в нас маленькі цього року, бо часто в нас і дорослі ходять, але цього року склалася така групка молодших діток. От, ну і ми маємо цього року особливість, що не просто будемо вчити писанки розписувати, а крім того, що вони будуть вчитися писати писанки, вони ще будуть вчитися робити різні вироби ручної роботи на великодню тематику. От, нам в цьому будуть допомагати дівчата з етномайстерні Арт-Колесо, от, і вони будуть вчитися різні техніки, різні види мистецтва, саме пов'язані з тематикою Великодня. Традиційно уроки писанкарства у «Молодій просвіті» починають з молитви, потім учні знайомляться за допомогою гри, майстрині розповідають, що таке писанка, як виникла, що означають символи на ній. Ми маємо для того багато наочного матеріалу і в формі гри, в формі допомоги одне одному нам допомагають волонтери, дівчата. Ми так помаленьку всі в такій дружній атмосфері працюємо. З часом вони вже там вчаться якісь складніші техніки, не лише традиційно, а й інші. У школу писанкарства приходять і маленькі діти, і підлітки. Кажуть, виготовлення писанки приносить неабияке задоволення. Це своєрідний відпочинок, особливо в захваті наймолодші.
Я почала ходити на школу писанкарства ще минулого року, але я хотіла ще краще навчитись малювати. Саме більше мені подобаються писанки з Львівщини, їхні малюнки і та кольора. А які кольора у цих писанок? Червоні, чорні, такі темні, більш темні. Чи любиш ти малювати писанки? Люблю. А вже пробувала створювати писанки? Ще ні. Це в перший раз ти прийшла на школу писанкарства? Так. Мені дуже цікаво розписувати писанки. Яєчко, так? Розкажи, якими кольорами ти найбільше любиш розписувати? Я найбільше люблю розписувати зеленим і синім кольорами. Тим, що діти навчаються писанкарству, задоволені й батьки. Вони наголошують, ми й самі можемо дізнатися тут для себе багато корисного. Про школу писанкарства чули взагалі в церкві, в катедрі, але зазвичай про освіту то випадково на вулиці. Почула, що дівчатка і говорили про писанкарство, і ми так їх зупинили і запитали. А привела дитину дівчинка Андріанка. Цікаво. Вона взагалі дуже досить така творча дитина і вчиться, щоб вміти знати, тому що, напевне, я недостатньо можу їй розказати, як і навчити, як малювати писанки, бо сама такого не вмію, а зараз діток є, мають можливість. З кожним роком, розповідають представники молодої просвіти, школа писанкарства стає дедалі популярнішою. За ці кілька років, ми коли школу почали в 2009 році, то за ці 4 роки ми вже вийшли до того, ми так вважаємо, що частково місія виконана, бо наші колишні учні, вони вже організовують власні школи писанкарства. Це дуже, дуже гарно, бо дійсно вже тоді розширюється ця вся наша така школа, і вони вже можуть самі вчити діток, самі їх збирати, самі з ними працювати. Працювати з дітьми – радість, зауважують члени молодої просвіти. На заняттях час минає швидко. На цій позитивній ноті я з вами прощаюся, бажаю вам світлого весняного настрою і, щоб знати найцікавіше, залишайтеся разом з каналом ТТБ.